У кожного народу світу, більше того, у кожній місцині є якісь обряди, традиції, притаманні саме цій місцевості. Ну, для прикладу, на Росії є традиція з приводу чи без напиватись, валятись у болоті і при цьому погрожувати всьому світу. Останнім часом на болотах ще з'явилась народна забава «Гарі-гарі воєнкомат». У Каталонії різдвяні подарунки під ялинку приносить не Санта, а різдвяне Поліно. Мова не про фригідну Снігурочку, а про персонажа, якого звуть Кагатіо. У Китаї наречена за місяць до весілля повинна щодня принаймні одну годину плакати, таким чином готуючись до сімейного життя. Є своя традиція і в Іваничівському ліцеї номер 1, що на Волинщині. Значить, прощаючись з альма-матер, випускники на шкільному подвір'ї на згадку про себе лишають якийсь малюнок. А вже за рік наступні випускники. І так щороку. Цьогорічні 11-класники вирішили не лише продемонструвати в малюнкові свій патріотизм, а й бути, так би мовити, в тренді. Змалювали картинку з поштової марки серії «Русський воєнний корабль» і самі знаєте куди. Пріли над творінням діти цілий день. І важливий момент – ніяких слів на малюнкові не було. Тільки картинка. Однак, чи то пані директорці Марії Семенівні Шевчик не дають спокою лаври Казимира Севериновича Малевича, чи то з якихось інших причин, але на ранок наступного дня замість до слова достойно виконаної копії марки «Укрпошти», ще раз наголошую, без слів, на подвір'ї ліцею з'явився чорний квадрат. Виявляється, дирекція школи побачила в намальованому щось образливе для школи і педагогів. Тобто те, що не образливе, більше того, патріотичне та актуальне для всієї країни і навіть за її межами для провінційної педагогині неприйнятне ще й зобидило вразливу сіячку розумного, доброго, вічного. Знаєте, як про таких кажуть? Наша Галя, перепрошую, Марія Семенівна, балована. Ні, ну, що це за периферійні скрепи? Ладно б написали оте «Іді нахуй». Можна було б якось ту освітянську цензуру педагогічними мотивами виправдати. А так, патріотичні прагнення юного покоління рубаються ще на початках досвідченими носіями совкових стереотипів. І від того не тільки іваничівським випускникам матюкатись хочеться, я так думаю. Ну, а якщо помиляюсь, поправте у коментарях під цим відео.